схід України. Холодно, ворог тисне звідусіль. Та станцію ми не здамо. Вже замело окопи, знову атакували гради. Та позицій ми не покинемо. За нами Київ! За нами Україна! Мамочко, вже не страшно. Я не відступлю. Пробач. Кохана, я повернусь. Можливо, пташиною. Прости. Але з перемогою. Бо хто, як не ми? Бо хто, як не ми? Разом! І до кінця! Україна була! Україна є! Україна буде! Слава Україні! Героям слава!